У спортивному комплексі Одеського політеху відбулася церемонія прощання з тренером і функціонером, віце-президентом міської федерації баскетболу Віталієм Радовим. Віддати шану видатному спортсмену та провести його в останній путь прийшли баскетбольні побратими – тренери, гравці, вихованці, судді. Віталій Радов запам'ятався друзям як кваліфікований тренер та фаховий організатор змагань. Під його керівництвом грали зірки Суперліги. Чимало років своєї кар'єри Радов присвятив розвитку регіонального і студентського спорту. Віце-президентом міської федерації баскетболу було лише 45 років. Чоловік був дуже багатогранний, займав достатньо багато серйозних должностей. Вот, и баскетбол – это была вся его жизнь. Это вся была его любовь, вся его жизнь, которой он отдавался полностью 24/7. Конечно, для нас это большая утрата не только для одесской общественности, Одессы и Одесской области, но также и для всей баскетбольной Украины, всех, кто его знали. Все мы соболезнуем по поводу его скоропостижной кончины. Сложно что-то говорить, но... Он, конечно, сделал и мог еще сделать многое для развития одесского баскетбола. Поэтому городская федерация выражает свои соболезнования родным и вечная память, царство небесное. Віталія Радова поховали в Ізмаїлі, в місті, де тренер народився та сприяв розвитку місцевого баскетболу.